Благодатью і миром нашого Господа Ісуса Христа я вітаю всіх присутніх, вітаю також глядачів телеканалу «Надія». Будь ласка, звертайтеся до нас, пишіть до нас за електронною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах. На жаль, я не знаю усіх присутніх особисто, вашого особистого життя, тим більше не знаю усіх, хто зараз дивиться нас по телеканалу, але хотів би сказати, що знаю дещо спільне про вас. Кожен із вас, незалежно від того, чим займається, в якій сфері працює або навчається, кожен із вас хотів би досягнути успіху. Але, на жаль, не завжди це нам вдається. Ніби теоретично ми знаємо, як це зробити, ми бачимо весь шлях, але десь щось на цьому шляху відбувається, що не завжди ми цього результату досягаємо. Сьогодні є дуже популярна наука, яка займається розвитком особистості. І от вчені, які займаються в цій сфері, говорять, що для досягнення успіху дуже добре спостерігати за тими людьми, які вже чогось досягли. Аналізувати їх спосіб життя, їх мислення. І таким чином ми зможемо навчатися, як вони це роблять, і приймати їх досвід. Сьогодні, дорогі друзі, я хотів би звернути нашу увагу на успіх і на перемогу дуже відомої особистості. Це особистість, яка досягла такої перемоги, що виходить за рамки нашої землі. Це сам Ісус Христос. У школі Ісуса Христа взагалі дуже багато уроків, тому ми зупинимося сьогодні на одному уроці. На тому уроці, який Святе Письмо викладає нам, описуючи те, що відбулося в Гефсиманії. Взагалі, про цю подію Гефсиманії описано у всіх чотирьох Євангеліях. У Матвія в 26 розділі, у Марка в 14 розділі, у Луки в 22 розділі і в Євангелії від Іоанна в 18 розділі. Ми з вами сьогодні прочитаємо тільки один уривок по Євангелію від Луки, для того, щоб нагадати собі цю подію. А потім, після цього, я хотів би вам запропонувати таке цікаве дослідження цього уривку. До речі, хотів би поділитися досвідом і дати таку пораду. Якщо ви хочете найбільш так глибоко і детально дослідити якийсь уривок із Євангелія, візьміть, будь ласка, цей уривок, скопіюйте або перепишіть його на один листок А4 в чотири колонки, якщо цей уривок записаний у всіх чотирьох Євангеліях. І тоді, прочитуючи його одночасно, ми можемо бачити такі деталі, які доповнюють всю картину, доповнюють одне одне. І зараз ми з вами спробуємо побачити, завдяки чому Ісус Христос досяг перемоги там, у Гефсиманії. Завдяки чому Ісус Христос досяг перемоги там, де ми, люди, дуже часто, дійшовши до якогось моменту, зупиняємося і йдемо в іншу сторону? Що саме послужило тому, що Ісус Христос саме цими словами закінчив свою молитву? «Нехай на все буде воля Твоя». Отже, прочитаємо Євангеліє від Луки, 22 розділ із 39-го вірша. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. І прийшовши на місце, сказав їм, моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи, «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. І як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його ставав немов каплі крові, що спливала на землю. І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них, чого ви спите? Уставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Як уже ми підмітили, у інших Євангеліях підмічаються інші моменти цієї самої історії. І зараз я хотів би запропонувати вам таких 10 коротеньких тез, 10 коротеньких моментів, які показують, що відбулося в Гефсиманії. А ви, будь ласка, прослідкуйте, де саме той момент, який послужив перемозі Ісуса Христа. Де саме той момент, завдяки якому Ісус Христос пішов далі і не зупинився. Отже, Ісус Христос разом з своїми учнями приходить у місцевість, яка називається Гефсиманія. Христос багато подорожував із своїми учнями і передавав їм дуже цінний досвід.
Наступний момент, другий момент. Узявши декілька учнів, за звичаєм своїм він пішов на гору Оливну. Зверніть увагу, що Ісус Христос не йде туди сам. Він бере туди своїх учнів. Не усіх учнів, але деяких узяв з собою. Третій момент також дуже цікавий. Ісус Христос просить учнів молитися і пильнувати разом з ними. Разом з ним. А сам іде для особистої молитви в сторону, на таку відстань, до якої можна докинути каменем. Зверніть, будь ласка, увагу, що Ісус Христос з однієї сторони не нехтує допомогою інших людей і навіть просить молитися за Нього і пильнувати, але з іншої сторони Він і не нехтує особистою молитвою. Якщо хтось із вас має благословіння відвідувати богослужіння, це дуже добре. Якщо хтось із вас має благословіння біля сімейного вівтаря разом з сім'єю звершувати служіння, молитися до Господа, це також дуже добре. Але ми не повинні нехтувати особистою молитвою. Тією молитвою, де ми можемо особисто зустрітися з Богом і вирішувати з Ним дуже серйозні питання. Четвертий момент. Ісус Христос повертається до своїх учнів і докоряє і застерігає їх. Словами «бадьорий дух, але немічне тіло». Він говорить своїм учням, що ви повинні молитися, ви повинні пильнувати, тому що в цьому наша сила. П'ятий момент. Ісус Христос вдруге повертається після молитви і застає учнів сплячими. Вони сплять, заснули. Пізніше ми побачимо, чому. Це Святе Письмо теж цікаво відкриває. Третя молитва. Шостий момент – це третя молитва, яка знову ж таки закінчується тими ж самими словами Ісуса Христа. «Нехай на все буде воля Твоя». І що цікаво, згідно Євангелія від Луки, після оцієї молитви і після прийнятого такого остаточного рішення Ісусом Христом, ангел спускається з неба, укріпляє Ісуса Христа, додає йому сили, і після цього Ісус Христос продовжує молитися. І що цікаво, після того, коли ангел укріпив його, усі проблеми не вирішилися, йому не стало легко на душі. А написано у 44-му вірші 22-го розділу Євангелія від Луки, що Ісус Христос почав молитися, і піт з кров'ю появилася на його обличчі. Це була настільки велика криза в його житті, це було настільки велике таке емоційне і фізичне перенапруження, що капіляри під шкірою розривалися, і оця от кров через потові залози витікала назовні. Сьогодні медики говорять, що це вкрай важкий стан, і в деякій мірі це можна порівняти з інсультом, коли розриваються сосуди і відбувається крововилив. Після цього Ісус Христос, дев'ятий момент, іде до учнів, які написано «спали із журби». До речі, про це написано тільки в Євангелії від Луки. Можливо, тому що він лікар, підмічає оцей от момент. Учні спали із журби. Це стан дуже схожий на такий от відчай, депресію, коли в людей опускаються руки, коли вони нічого не хочуть. Можливо, у вас було таке у вашому житті, коли після якогось розчарування ви просто спали із журби. Не хотіли ні їсти, нікого бачити, нічого слухати і дивитися, а просто спали із журби. Ось в деякій мірі щось відбулося в житті цих от учнів. Вони отримали розчарування. Вони думали, що після входу в Єрусалим нарешті Ісус Христос сяде на престолі і почнеться нове царство. І вони входили в Єрусалим із думками про те, що один буде по праву сторону, інший по ліву сторону. Вони почнуть проводити якусь нову політику, нову економіку, як сьогодні про це багато хто розповідає. Але їхні плани рухнули. Вони бачать, що все розвивається не так, як вони хотіли би. І спостерігаючи за Ісусом Христом, який молиться, вони бачать, що, мабуть, і сам Ісус Христос втрачає ситуацію і втрачає контроль. Можливо, тому учні спали із журби. Ісус Христос прийшов до них після молитви, вийшов на зустріч тим, хто прийшли за Нього із зброєю в руках, і запитав, кого шукаєте? Відповідь – Ісуса Назарянина. Ісус Христос сказав, це я. І уявіть собі, у відповідь на ці от слова, це я,
У відповідь на слова тієї людини, яка сама недавно кров'ю і потом обливалася, усі ті, хто почули ці слова, просто впали, неначе мертві, на землю. Ісус Христос укріпився цією молитвою. Він отримав цю перемогу і був готовий рухатись далі. Ви звернули увагу, що було отим от основним моментом, ключовим моментом, після якого подія почала розвиватися далі так, як вона мала розвиватися згідно пророцтва? Що було отим ключовим моментом, після якого ангел спустився з неба і укріпив Ісуса Христа? Що було тим ключовим моментом, коли Ісус Христос зустрівся зі своїми учнями і далі служив так, як це було передбачено, як сам Ісус Христос сказав, Син людський йде так, як написано? Що допомогло йому виконати волю Божу і не відступити? Без сумніву, це оте рішення, яке Ісус Христос прийняв. Тому що кожна його молитва і третя, остання молитва закінчувалася словами «Нехай не моя буде воля, але Твоя». Господи, якщо можеш, пронеси мене оцю чашу, але нехай Твоя буде воля, а не моя. Ось такі рішення приймаються дуже важко. Оті рішення, коли в конфлікт вступає воля моя і воля Твоя, вони є дуже болючими. І вони дуже часто ці рішення уникаються тими людьми, які хочуть комфорту, безпеки, спокою, миру. Тому люди дуже часто уникають цих рішень. Але Ісус Христос його прийняв. І зверніть, будь ласка, увагу, після прийняття цього рішення Ісусу Христу не стало легше, а навпаки, йому стало важче. Ангел його укріпив, але все одно після цього він кров'ю і потом обливався. Сьогодні ми хочемо приймати такі рішення, які ведуть до полегшення. Такі рішення, які допомагають уникнути проблем, уникнути якогось конфлікту, які допомагають нам легше жити. Ісус Христос прийняв таке рішення, яке усугубило його ситуацію. Але завдяки цьому він рухався далі. Хочу коротенько звернути вашу увагу на те, які взагалі існують рішення. Є такий досить відомий у наукових кругах вчений, психолог Ірвін Ялом, який визначив 5 основних видів рішень. Перше рішення він називає «розумне рішення». Розумне – це те рішення, яке приймається при співвідношенні всіх плюсів і мінусів. Плюс-мінус, вигідно-невигідно, підходить-непідходить, і людина приймає собі вигідне рішення. Наступне – це дрейфуюче рішення. Це таке рішення, яке людина приймає, ніби не заперечуючи цього, ніби я не проти, я готовий це зробити, але якось би трошки пізніше. Десь, може, з понеділка, або з першого числа, або з нового кварталу, або краще з нового року. Ось такі дрейфуючі рішення дуже часто присутні в нашому житті. Наступне – це імпульсивне рішення. Імпульсивне – це таке рішення, яке ми приймаємо просто спонтанно. Воно може бути як в одну сторону, так і в іншу. Як позитивне, так і негативне. Просто спонтанно на емоціях. Наступне – це рішення, основане на зміні точки зору. Тобто в залежності від того, як змінилися обставини, коли я попав в цю ситуацію, і рішення моє може змінитися. І нарешті останнє рішення – це вольове рішення. І про оце от рішення вчений цей пише по-особливому, тому що він називає вольове рішення досить рідким рішенням, яке люди приймають рідко. Я хотів би прочитати більш дослівно. Вольове рішення – це рішення, яке включає в себе відчуття внутрішнього зусилля, повільну, глибоку дію волі. Це менш поширений вид рішень. Більшість людських рішень приймаються без зусиль. Він пише, що для вольового рішення потрібно внутрішнє напруження, дуже велика відповідальність. І, можливо, саме тому після такого рішення Ісус Христос так страждав. Зверніть, будь ласка, увагу, що Ісус Христос прийняв нерозумне рішення. Тому що при співвідношенні плюсів і мінусів, вигідно-невигідно, це було йому дуже невигідно і дуже важко. Ісус Христос в той час прийняв не імпульсивне, просто спонтанне рішення, тому що Він задумав його ще тоді, до закладень світу, коли ще нас взагалі не було. Ісус Христос прийняв не дрейфуюче рішення, тому що його прийняття потрібно було саме тоді і зараз.
Ісус Христос прийняв не те рішення, яке приймалося просто за зміною обставин. Тому що обставини там, в Гефсиманії, так змінилися, що потрібно було взагалі тікати з цього місця, так як учні його зробили. Ісус Христос прийняв саме ось це вольове рішення, яке так важко дається, але яке веде до перемоги. Сьогодні люди, які живуть в нашому світі, мають тенденцію рухатися в напрямку комфорту, у напрямку благополуччя. Дослідники нашого часу, називають його цей час постмодернізмом, говорять, що люди постмодернізму, вони схильні до такої чуттєвості, до уникнення будь-якого болю, дискомфорту. Вони хотіли би жити в такому от благополучному, приємному світі, де немає жодних проблем. Дуже цікаво, одна людина висловилася про стан нашого сучасного людства. Він каже, що сучасну людину затягнув бермудський трикутник. І він каже, що цим бермудським трикутником є телевізор, диван і холодильник. І ось в цьому бермудському трикутнику дрейфує сучасна людина і не може з нього вибратися. І при всьому цьому вона дуже зайнята людина, дуже заклопотана людина. Вона багато працює, у неї дуже щільний графік. Але все це заради того, щоб з часом наповнити свій холодильник, купити більш м'який диван і ширший монітор. Сьогодні людина хоче оточити себе цим комфортом і не може з цього комфорту вирватися. Як це зробити? Як ми можемо сьогодні досягати успіху? Це можливо через жертву. А для того, щоб звершити жертву, потрібно прийняти дуже серйозне рішення. На жаль, друзі, людина, яка дрейфує в бермудському трикутнику, вона не думає про жертву. Тому що комфорт і жертва – це два несумісних поняття. Для жертви потрібно страждати. Для комфорту потрібно, щоб все було добре і мирно. І саме тому Ісус Христос показує приклад жертви. Саме через жертву ми можемо рухатись вперед. У вченні Ісуса Христа жертва – це не просто щось негативне, щось погане, але жертва – це те, що дає можливість рухатись далі. Пам'ятаєте притчу Ісуса Христа, коли Він говорив про зерно? Коли зерно попадає в землю і руйнується, після цього з'являється росток, а після цього – зелень, а після того з'являється колос. І тільки тоді приноситься плід. Отже, жертва – це є тим початком, після якого починається процес, і закінченням цього процесу є певний результат. Тому жертва не є негативна. Жертва – це позитивне, це добре. Подивіться, будь ласка, які цікаві слова написані у посланні до євреїв. Ці слова просто дивують, але це саме спосіб життя Ісуса Христа. П'ятий розділ послання до євреїв, 7 і 8 вірш. Євреїв 5, 7, 8. Він за днів тіла свого із голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху із того, що вистраждав був. І дев'ятий вірш також дуже цікавий. А вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Подивіться, Ісус Христос навчився послуху із того, що вистраждав був. У стражданні, у жертві він навчався послуху. Нам здається, що навчатися повинен той, хто не вміє. Навчатися послуху тим більше повинен той, хто непослушний. Ісус Христос мав послух. Він був слухняний Богу, слухняний своїм земним батькам, але він навчався послуху. І робив він це через жертву, робив він це через страждання. І саме цим він досконалився. Пам'ятаєте, в 2010 році ранкові читання Пауліна. І там він приводить одну дуже цікаву ілюстрацію. Він там розповідає про людину, яка одна єдина вижила після авіакатастрофи.
І ця людина розповідає про все, що відбувалося у салоні літака перед падінням. Він говорить: «Я думав, що люди в цій ситуації усі моляться і просять прощення і спасіння. Але на превелике здивування, каже, половина цих людей в салоні падаючого літака молилася, зверталася до Бога, а інша половина проклинала усіх підряд. Авіакомпанію, капітана цього літака і всіх інших». Чому так? Чому одні молилися, а інші проклинали? Справа в тому, що людина звикла робити усе своє життя. Ось це вона і робить в критичний стресовий момент. В критичний стресовий момент ми дуже часто не маємо часу подумати і зробити якийсь висновок. Ми часто просто поступаємо по накатаній, по звичці, так як ми до цього дуже багато разів поступали. І ось Ісус Христос, Він усе своє життя жив в послуху. Він навчався в послуху, Він шліфував свій характер, Він виховував себе. І саме тому ось тут у посланні до євреїв і написано: «Навчився послуху із того, що вистраждав був». Подивіться, як цікаво закінчується оцей от п'ятий розділ послання до євреїв. «А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло». Що мають чуття, привчені звичкою. Дуже гарно це звучить у російському перекладі. «Ті, у яких чувства навикам приучені». Тобто людина, яка отримує навики, яка шліфує свій характер, яка кожного дня у своїх рішеннях, у своїх планах, у своїх діях приймає оцю от жертву, допускає страждання в своєму житті, вона розвивається. Вона стає здатною керувати своїми чувствами в російському перекладі або своїми емоціями. І в стресовій ситуації, в якийсь принциповий момент, ми навіть того не усвідомлюючи, будемо молитися, а не проклинати. У світі, не тільки в християнському світі, взагалі у науковому світі, ми бачимо, що також жертва має значення. І про жертву говорять. Про жертву як про те, що допомагає досягнути якогось результату. Чим ви готові пожертвувати заради того, щоб вивчити англійську мову, якщо зараз ви навчаєтеся? Чим ви готові пожертвувати, щоб краще знати ось цю от книгу, яка дарує нам життя і надію на краще життя? Чим ви готові пожертвувати заради того, щоб прославити нашого Бога по образу і подобі якого ми створені? Саме жертва допомагає нам зробити це рішення і звершити оце служіння. Не тільки, як вже було сказано, християнські, але й інші письменники багато пишуть про жертву. І, наприклад, дуже цікавий вислів відомого східного мислителя Омара Хаяма, який, розмірковуючи про мудрість життєву, про досягнення успіху в житті, сказав просто унікальні слова. Я процитую це в російському перекладі. Він сказав: «Щоб мудра жизнь прожить, знать надобно немало. Два важных правила заповни для начала. Ты лучше голодай, чем что попало ешь. И лучше будь один, чем вместе с кем попало». Відчуваєте, в чому він бачить мудрість життя? В тому, що пожертвувати чимось одним заради іншого. В тому, що пожертвувати чимось другорядним заради кращого, більшого, світлішого, святішого, позитивнішого. Чим ми сьогодні готові пожертвувати заради досягнення результату? Дуже цікавий ще вислів, латинський вислів, в оригіналі він звучить «per aspera ad astra» або «через терни до зірок». Терен – це таке, знаєте, кущоподібна колюча рослина, яка знизу має такий невеликий простір, де можна навіть просуватися, але крона дуже колюча і густа, і пробитися через неї неможливо без крові. І ось якийсь мислитель, не знаю його ім'я, сказав, що пробитись до сонця, до неба, до світлого можливо тільки через кров.
Але та людина, яка не хоче цього робити, вона усе своє життя буде ходити оцими безпечними більш-менш, але темними коридорами зарослів терну. До речі, терен – це ота сама рослина, з якої сплели вінок для Ісуса Христа, яким він був коронованим. Тому сам Ісус Христос до зірок пробувався через терен. І нам, друзі, дорогу до спасіння Ісус Христос також через терен пробивав. У нашому світі жертва сприймається як щось негативне, як щось погане. Це не добре, це кров, це насилля, жертва – це щось неприємне, це не підходить для мислення і філософії життя постмодерністської людини, яка хоче комфорту, спокою, яка хоче дрейфувати у своєму зручному бермудському трикутнику, щоб ніхто не порушував її зону комфорту. Це негативно сприймається для мислення такої людини. Але, друзі, у Святому Письмі жертва – це хоч важко, але це позитивно. Це допомагає нам рухатись вперед і нас міняти. На завершення хотів би розказати навіть не приклад, а таке спостереження. Ви помітили, що осінню, коли пізньою осінню, коли вже морози, на деревах немає ні плодів уже, ні листя, на дереві горобини зберігаються ще її плоди. І ніхто їх не хоче збирати, ні люди, ні птахи, нікому вони не потрібні. А знаєте чому? Тому що ці плоди дуже гіркі і неприємні. Але коли ударять морози, ці плоди стають солодкими і приємними. І ними живляться не тільки птахи, а навіть і люди. Якщо у вашому житті, друзі, сьогодні відбуваються заморозки, якщо у вас є проблеми, пам'ятайте, вихід не там, в сторону комфорту, вихід в сторону жертви. Жертва є отим спусковим механізмом, який допомагає запустити процес, записаний в Євангелії, процес, результатом якого є плід. Нехай благословить нас в цьому Господь, і нехай прославиться Він в нашому особистому житті і спасінні. Амінь.